Вітаємо всіх. Особливі вітання сьогодні, звичайно, Ніколаєвській Людмилі Павлівні. З минулим вас ювілеєм. Від щирої душі вітаємо особливо наш відділ краєзнавства. Квіти за вами. І також з презентацією сьогоднішньої книжки. Це шоста книжка поетеси «Жизнь і окончена повість». Поезія Людмили Ніколаєвської, ми знаємо, що вона і захоплює, і зворушує, і бентежить. І читаючи її, таке враження, що авторка складає, грається з пазлами. Вона бере пазли мудрості, пазли досвіду і пазли радості. І все це вона змішує. І коли в неї вже утворюється картинка, ось це подібно тому, що ми бачимо у її гарних віршах і славнозвісних сонетах. Вона майстер сонет. Людмила Павлівна, ми сьогодні порахували, вже 50 років, як степівчанка. Тобто жителька степу. Степ, я маю на увазі літературне об'єднання степ, в якому всі, як родичі, як сусіди. Так що це, можна сказати, сім'я. І я хочу зараз передати слово, як голові цієї сім'ї, очільниці нового степу, який, можна сказати, брендовий такий вже, він дуже гарний, він дуже гарно і написаний, і ну, все у ньому так, як треба. Так що, будь ласка, Ольга Миколаївна Полєвіна, зараз до слова. І ось така довірительність, іскренність, це є, составляюча ваші стихи. Тому ваші стихи так хорошо читаються, так хорошо приймаються. В них нет ни позы, ни напущенности. Они очень образные, очень нежные, трогательные, умные, мудрые. Эта книга мне очень дорога, потому что, ну, наверное, ну, какая-то частичка степа в ней тоже есть. Тут очень много новых произведений. Книга очень такая, показывает Людмилу Павловну со многих сторон. Она не только поэт, она пишет украинскую мову, нисколько не хуже. Она пишет российскую, она пишет прозу, дитячие верши. Детская поэзия и детская вообще литература для детей – это очень сложный жанр. Это, наверное, более ответственно, чем писать для взрослых. Взрослые поймут, не поймут, прочитают, а детям надо давать самое такое, чтобы каждое слово весомое было, как жемчужина. Ну и получается. Не все поэты могут писать для детей. Любого полно тоже. Мы очень рады этой книге, мы ее долго ждали. Над ней много работалось. Именно она все-таки наша немножко степечанская. И мы вас поздравляем всем степом с вашим юбилеем. Ну, это просто веха жизненного пути, а впереди у нас еще есть время и много планов, и много возможностей их реализовать. Это праздник, конечно, для меня, поскольку я вижу лица самых искренних, самых добрых моих друзей. Друзей по труду. Эта книга «Жизнь и оконченная повесть». Она собрала, ну, как бы, самое для меня, самое лучшее, то, что было написано за разные периоды моей жизни. И, конечно, как вы говорили, Ольга Николаевна, это стихи и проза преклонных лет жизни. Из джерела детинства пью, из джерела надеи, веры, и хоть роки летять у вырей, над тим стою. Из жерла любови пью, печали, пристрасти, распуки, да поки солнцем полни луки, над тим стою. Из жерла натхнення пью, из невичерпного, п'янкого, і захисту прошу у Бога, над тим стою. Травинкою зростала я в степах, і обстерню колола босі ноги, до вікон прихилявся битий шлях, від нього наче ріки йшли дороги. Я слухала, як піч палахкотить, чомусь так вабила
пітьма горища, а погляд піднімався вище й вище, туди, де жайвір у полях бренить. Тут все мені дитинством промовляв, тут журавель старий зненацька схлипне, косарики рісніють край села, а в серці, бабина молитва. От живу стихами, як заветом, перед поезією в долгу, перед мудростью ее сонетов я не предам и не солгу. Как перед смотром собираю своих солдат капризных строй, смотрю в них строго и не знаю, который первым примет бой. Но искренность тому порукой мне каждый день и каждый час размер стихия, строчка Бога, поэзия иконостас. Хочу дать слово редактору книги, поэту, да, писателю, члену СТЭПа, члену НСПУ, Александру Архангельскому. Людмила Павлівна, я вас вітаю з новою книжкою. Нова книжка – це як дитина. А я вас вітаю. Ви будете, це нею, можна і милуватися, нею можна зачитуватися. Книжка поезії, книжка, вона складна книжка, вона складна і тому, що вона складена з різних розділів і різними мовами написана. А з одного боку вона складна тим, що тут автор, постає в різних іпостасях, і як, прозаїк, і як есеїст, і як поет. Коли береш книжку, розгортаєш книжку і починаєш з нею знайомитися з книжкою, то зразу виникає, береш, я взагалі відкриваю книжку, а надто поезії відкриваю на якій завгодно сторінці і починаю читати. Якщо воно моє, якщо пішло перший катран, пішов, то тоді будеш читати. І якщо починаєш читати, її починаєш спочатку, з кінця читаєш. А надто коли ти починаєш працювати над книгою, починаєш працювати над словом, то це вже воно перетворюється, вона вже стає десь частиною тебе, вона вже стає твоєю і твоєю одночасно, тому що ти зануриш, це вже називається повне занурення. Ти вже розбираєшся зі стилістикою, з думками автора, ти проникаєшся в оту його атмосферу творчості. І коли я читав вірші українською мовою, це ясна справа, це в основному те, що там, де було дитинство, де в дитинстві, де згадується дитинство. Російською мовою вірші, це в основному і це природа, і це той Кіровоград, який я пам'ятаю теж, бо тут навчався, і все життя з ним теж пов'язано, майже все життя пов'язане з ним, буваєш часто. Але коли починаєш читати есеїстику, Людмила Павловна, вона все питала, а чи потрібно її давати, а може не треба? Та ні, треба. Оце і якраз оте, де оті реперні точки оті розставляються, віхи оті розставляються, як воно було, як воно відбувалося, як воно йшло. В поезії душа розкривається душа, а там показано, як все це відбувалося, як відбувалося оце становлення журналістки, оцеї дівчини, коли бачиш дівчину-студентку, коли бачиш маленьку дівчинку, яка загубилася по дорозі в Читу, ледь не загубилася. Оцей бачиш потяг, оці бачиш маки, оце все. Але дійсно, коли читаєш талановито написано есе і написано про себе, автор він не придумує тут нічого. Як оце студентство, оце все разом. Отут відкривається душа. Так що Людмила Павловна для мене відкрилася
з різних сторін. Тобто вийшла книжка, прекрасна книжка, і я дуже радий, що я завдяки цій книжці ближче пізнав таку неординарну особистість, як Людмила Павлівна. Я почитаю кілька поезій, з вашого дозволу. Значить, я ще раз вітаю вас з виходом книжки і дуже, дуже радий за вас. Ря-ріта, ря-ріта, словно в дивном полусне, тот мотив полузабытый, все звучит, звучит во мне. Зов горластой танцплощадки, трепет рук, сияние глаз, и стихи в моей тетрадке, и, конечно же, про вас. Ря-ри-та, ря-ри-та, расстояние сократив, сколько тайн полузабытых навевает тот мотив. Вот с косичками девчонка, взгляд уже со стороны, в скромной маминой юбчонке притаилась у стены. Быстрый танец, не случайно, среди пар, конечно, там. Он кумир моих мечтаний, тот, что снится по ночам. Долго-долго и не спится, память, словно не впопад, возвращает чьи-то лица и его случайный взгляд. Удивить невинность любит, первым чувством нет цены. И она, кусая губы, оторвавшись от стены, подошла к нему неслышно. Пригласила, поплыла, щеки рдели спелой вишней, как ей краска эта шла. Отшумело все, забыто, вдруг внезапно зазвучит белый танец Ря-ри-та и опять нас закружит. Ну, блеск. Сумасшедший ливень, небо до листва, бег коней ретивых, шалая молва, вопли, всхлипы, стоны, колокольный звон, храмы до притона с четырех сторон. Мучится колесница, шею б не свернуть, алые зорницы преграждают путь, ветер подвывает песни наугад, жизнь мосты сжигает, только не упопад. Конь летит, как птица, ошалел совсем, мчится колесница, а куда, зачем? Узкие улочки старого города, что с ними связано свято и дорого, тропки крутые у сонной реки, как вы бесценны и как далеки. Здесь мы росли, на свидания бегали, здесь окрылялись мечтами, надеждами. Сквери, в котором царила трава, вмиг превратился в цветущий бульвар, а переулки с цветущей акацией, все это было, все это утрачено. К счастью, остался лишь каменный дом, дружные семьи тогда жили в нем, кто-то живой, кто-то в скорбной обители. Здесь проживали мои прародители, все поросло, как известно, быльем. Бабка в корыте стирает белье, вот на ступеньки крыльца вышел дед, гладко он выбрит, но скромно одет. Бедность, голодное детство, страдания, жизнь поколению этого здания, стены его помнят холод войну, помнят эпоху. Иную эпоху, страну, где было голодно, нечего есть, но где чисти были совесть и честь, узкие улочки старого города, их вспоминаешь с любовью и гордостью, память пред ней мы в вечном долгу, камни, как стражи, ее берегут. Вот это и есть летопись нашего города, нашего Кировограда, нашего Зиновьевска, Кирова, как он назывался, Елисаветграда, нынешнего Кропивницкого. Вот это, оце вона, оце и есть вона память, закарбована, як на граните вибита условий і залишено условий, яке, я думаю, залишиться, вважаю, залишиться на віки. І колись хтось буде вивчати у білих рукавичках, буде гортати книжку і буде, от які люди будуть. Всіх вам благ. І ще багато літ творчості. Що вийшла вже шоста книга. Поет не може зупинитися, якщо він природньо поет. І як би він не остерігався того, що не буде писатися, а може зупиниться оцей лед поетичний, цього не може відбуватися. Як би там не було, але якщо людина вже стала на цю стежку поетичного сприйняття світу і поетичного відображення навколишнього, що відбувається навколо неї, поетом вона вже залишиться, як ви бачите, і до сьогоднішнього дня, і на останні всі роки, десятиліття, скільки поетеса проживе, вона залишиться поетесою. Поезія її професійна, високопоетична, і російською, і українською мовою.
заквічених портретів низка, рушник весільного кукуріка, і у безсонні тім колиска зайдеться криком, і біла хата на причілку когось чекає, і мати, мов вишнева гілка, маля гойдає. Все як було, і хата, й верби понад водою, і сад старий сюди поверне мене журбою, все тут до болю вікоповне, все рідне і близьке, лампадки світло під, з-під ікони вітає блиском, нема лиш долі, щоб вінчала і весну, і зиму, нема колиски, щоб кричала грудьби сльозима, лиш шворінь, втесаний у стелю, у сволок прямо, а осінь тихо-тихо стелить мій шлях піснями. Смачнішим що хіба буває, ніж хліб, що дався недарма, дорожчого нема, немає краю, ніж той, де знався з усіма. Це про сьогоднішній день. Ми знаємося з усіма, ми щасливі тим. Немає почуття сильнішого, ніж віра в людяність, в добро. Нема нічого затишніше від рідних степових дібров. Немає зла, яке б боліло, якщо не вистраждане зло. Нема чуття, яке б горіло, якщо багаття не було. Чи ж є ще більша насолода, ніж творчість справжнього митця? Чи є ще вища нагорода, ніж віра? Пісня ще й не вся, не вся ще пісня. Пісня буде про край, про вірність, світлий день, і що її почують люди, щоб від людей і до людей так вірять чорну зему скиби, в родючість спраглого зерна. Смачнішого немає хліба, ніж хліб, хліб, що дався недарма. Я відкрила для себе Людмилу Павлівну саме на степу, поясню я. Я знала, що вона пише вірші, в мене є збірочка, я читала, так, у мене таке враження було лірично, виважено, спокійно, врівноважено. Це я приходила, коли я прийшла 3 роки тому назад на степ, Людмила Павлівна туди не ходила. Потім бачу, ходила її внучка, так? А потім бачу, появилась Людмила Павлівна, я думаю, це вона із Святою, з внучкою прийшла. Потім бачу, другий раз, третій раз, ну щось там читала, читала. А потім одного разу, як зараз пам'ятаю, я отут сижу, а Людмила Павлівна через пару людей від мене отам. Людмила Павлівна, а можна я почитаю? Ой, так. Людмила Павлівна, вінок сонетів. Я як зараз пам'ятаю, я отак переглянуюся через стіл. Людмила Павлівна, це ви? Я досі думала, що вінки сонетів, навіть сонет сам один, це для мене, я не поетеса, це дуже складна саме форма. Образи, рими, це таке, а форму оцю все загнати, це для мене щось непостижиме, якщо сказати російською мовою. А Людмила, я думала, що це тільки Ольга Миколаївна і Олександр Дмитрович вміють. Людмила Павлівна, раз отак і є. І так кожен. Да. Друге відкриття Людмили Павлівни – це її україномовні вірші у останньому, крайньому випуску «Альманаха Степ» за 21 рік. Ну, от знайомі образи, такі самі буденні, мальва, хата, іконостас, там, верба. Але як вона це вміє їх поєднати, і який образ створити, що отут прямо ну, зачіпає. Це йде із серця, це чувство. І третє відкриття Людмили Павлівни моє, яке ще не зроблене, але це все попереду. Я ось дізнаюся тільки тут, що в цій новій книжці є і проза, є і есе, є і що там, дитячі вірші. Я заінтригована, я чекаю для себе нових відкриттів, і я думаю, що вони будуть. Ну, це не книжечка. Галицького знала тільки по телевізору. Ну, ведуть жінчина передачу, ну, зустрічається з замечательними людьми. Ну, люди замечательні, а ведуща, ну, ведуща, ради Бога. Как-то ведущие меня мало интересовали. Я говорю, дайте Юрий Васильевич почитать поэзию «Любила с детства». Для меня это было такое откровение. Это не Ахматова, это не Цветаева. Это наша Кировоградка, моя современница. Мама дорогая, как она пишет. У меня до сих пор в старой тетрадке есть первый вариант, потому что в этой книге он уже переделан. Я все множу.
порядке хранится. И для меня, у меня есть несколько ваших книг. Конечно, не все. Ну вот, спасибо, вы сегодня мне подарили вашу новую. Надеюсь, не последнюю. Ну, первая ваша книга «На грани зла и доброты», она для меня, как для большинства из нас, наверное, первая любовь. Мне очень нравился Гонзатор в свое время, и, по-моему, я не ошибусь, если скажу, что это его строчки. Они мне очень нравятся, и они соответствуют вашей душе, вашему духу, вашим стихам. Стихи, как крик души. Чем искренней, тем тише. Коль строки хороши, их все равно услышат. Их услышат, их слышат, и их будут слышать. И я очень рада, что Александр Дмитриевич не дошел до этих стихов, потому что он почему-то начал читать не украиномовные, а на русском языке. Я думаю, блин, сейчас мне не оставит слова. Мне не оставил точно. Верую. Свято верую в тайну рассветов ранних, сердцем, душою верную в праведность мироздания, верую в цель конечную, валы степных закатов, верую в боль извечную, рифм на кресте распятых, глазу добра внимающим я доверяю свято, в разум оберегающий землю от супостата верую. Свято верую. Блажен, кто верует. Еще прочитаю одну, которая, ну вот, они из, по-моему, из все-таки первой книги или из второй, я не помню, но они вот знаете, я же сказала, уже как первая любовь. Да. Может, они чуть-чуть переделаны, но я помню, они откликаются. Пока свеча горит, пока душа томится, и стонут глухари, и ввысь взмывают птицы, пока слеза горька, поцелуй так сладок, пока бежит строка, и сердцу так отрадно. Но на челе зари закат забрежил грозный, пока свеча горит, еще не поздно. Еще не поздно! Пусть ваша жизнь будет долгой-долгой. Радуйте нас своим присутствием. Радуйте нас своим творчеством. Радуйте нас, радуйтесь жизни, мира, добра, любви, вдохновения вам. И спасибо за шикарный подарок. Татьяна Березняк, я прошу вас, поэтесса, путешественница, литературознавец, знающая всю культурную жизнь страны. Чтобы не забыть. Ну, подарки в конце. Говорили о Людмиле Павловне как о поэтессе. Уже прочли. Удивительно, что один и тот же вкус у людей. Оказалось, Архангельский прочел. Я все множила. Потом Наташа. Да. Видите, я хотела тоже это прочесть. А это самые лучшие ваши стихи, которые люди хотят читать. И Риориту тоже. Я хотела, но не буду. Я понимаю, что уже кратко повторю, что ваша легкость, ваша афористичность, вот эта мудрость стихов, вот я так не умею, потому что мы каждый похож на себя. Это хорошо, что не подражание, да. Поэтому интересно читать. Я хотела больше, чем о вас сказать, чем больше, чем о поэтессе. Вы для нас тут должен быть целый зал ваших героинь. Где они? Целый зал. Учтите, когда вы для нас прежде всего редактор чудесной программы «Камертон души». И вот ценность этих передач была очень большая. Она нам давала веру, что действительно нужно писать. Какое-то сомнение в себе. И это был просто толчок. Это был трамплин. Это наш. Был шанс большой. Шанс и трамплин. Мы взлетали. Да. И поэтому тут, я говорю, полный зал должен быть благодарных людей. Тут и так полный зал друзей. Да, само собой. Я даже подумала так, что вы для нас, наверное, как Державин, старик Державин нас заметил, Гаврила Державин, а с другой стороны, может быть, вы даже апостол Гавриил, который миру явил, что мы беременны поэзией. Да, ну,
поэзия это тоже Бог. Да. Поэтому вам гигантское спасибо от всех.